капоти постійно вібрують. Всі жатки, які виходять з заводу John Deere, свої брюки не виходять з нашої жатки Artisan. Жатка дуже гарно прибирає полеглий соняшник. В одному із господарств 2013-2014 році 300 гектар соняшника лягло, просто лежало. Загнали безрядну жатку 7 центнер, загнали нашу 27 центнер. Що тут зробили? В принципі, компанія також поставила на сьогодні при вході до них є також посередні гібриди для демонстрації. Так, що прошу підходити ближче. Будемо розпочинати з демонстрації жаток по соняшнику. У нас тут дві одиниці техніки. Вони перший раз приймають участь на одному полі. Зараз ми подивимося різницю, переваги, і кожен зможе для себе зрозуміти, що йому купувати. Перша одиниця демонстрації буде компанії Фантіні, представник Land Agro. Що пропонує дану техніку? Доброго дня. Вітаю, компанія Land Agro, офіційний ділер Фантіні в Україні. Сьогодні хочемо запропонувати вам до перегляду соняшникову рядку жатку Фантіні GO3. Ми вже багаторазово її демонстрували на битві агротитанів не тільки в Києві, в Карлівці. Вона себе добре зарекомендувала на полях України. Хочу звернути вашу увагу на спеціальну ріжучу систему даної жатки, яка складається з двох дисків, зрізує стебло. І далі мисові ланцюги з гумовими накладками протягують, подають продукт до шнека, до наклонної камери. Дана жатка може також додатково укомплектовуватися подрібнювачем стебла. В минулому році ми демонстрували на битві агротитанів дану жатку з подрібнювачем стебла. Запрошую всіх до перегляду. Угорського виробника Ортігер. Жатка називається Артисан. В даному варіанті вона восьмирядкова. Що по цій жатці основні моменти? Зараз поясню, чому вона краща за інші, а може найкраща в принципі в світі номер один. На сьогоднішній день, у 2011 році, завод Оптігеп виграв тендер у John Deere, і тепер всі жатки, які виходять з заводу John Deere, свої брюки не виходять з нашої жатки Оптісан. У 2011 році були 35 брендів, виставлялися для того, щоб показати свої жатки, і
John Deere у нас тепер, ну, у нашого заводу, у нашого поставщика. Особливості жатки. Дивіться, перше. Капоти постійно вібрують. Іде вібрація, ми потім покажемо її ближче чуть-чуть. Але за що цього, ви розумієте, коли зі шляпи або шляпа падає на капот, все під вібрацію стікається під шнек. Тобто завдяки цьому втрати десь до нуля убрані, але завод дає 0,5 втрати, він не може абсолютно 0 дати. Дивіться конструкцію капотів. Якщо ви бачите, ліва і права сторона, вони нахилені в одну і другу сторону, все до середини. Коли заходить стебло, за допомогою цього нахилу всі стебла нагибаються до середини. Тобто в цьому випадку ніяк, навіть якщо високий соняшник, одна шляпа низька, друга висока, високий не буде вішатися на захист, нахилиться сюди. Конструкція цих капотів також дозволяє прибирати не тільки рядний посів, а й безрядні посіви. Коли носками розрізається сплошний сноп, коли заходить сюди, наклоняється все до середини, в кінці стоїть обрізний ніж, все обрізається. Якщо щось падає на капот під вібрацію, все це стікається під шнек. Так що, в принципі, ці жатки без різниці, як обирати, що рядний, що безрядний соняшник. Це абсолютно їй не має значення. Так, по цьому зрозуміло. Тепер хочу основний момент. Жатка дуже гарно прибирає полеглий соняшник. Якщо весь лежить, оце найкращий вихід, який тільки є на сьогоднішній день в Україні. В одному із господарств 2013-2014 році 300 гектар соняшника лягло, просто лежало. Загнали безрядну жатку 7 центнер, загнали нашу 27 центнер. Який принцип, щоб ви не думали, що це фантастика? Жатка опускається на самий низ, можна на будь-яку висоту опуститися. Якщо, наприклад, носки можна опустити під гострим кутом до землі, вони можуть йти по землі. Ну, в цьому випадку краще металеві замовити. І коли ви затягуєте соняшник сюди, на капот, далі ножі його обрізають, і все, що падає на капот, під вібрацію стікається під шнек. За рахунок цього до 90% можна зібрати полеглого соняшника. Ну, тобто я пояснив нормально, якщо у когось є питання, може хтось не вірить в це. І, до речі, може по цій жатці. Ну, це не наші заміри, це нам одне господарство в 2009 році зробили ці заміри. Вони купили у нас першу жатку і поставили свою безрядну на поле, два тукану бігали, на день на кругу різниця десь в урожайності була приблизно в 10%. Ну, у них там поле не дуже було, 25 центнер, от десь 250 кілограм плюс ця жатка взяла більше, ну ми так і позиціонуємо. От. Навіть якщо рядна жатка, але нема вібрації, все одно є накопичення на капотах, як і на безрядні накопичення. На капотах є і все це розсипається. Тут такого нема. Ну, дивіться, я вам покажу зараз принцип вібрації, який це запатентований, до речі, принцип. Його ніхто не може повторити саме так. Деякі вже роблять, до речі, жатка вже достигла свого совершенства, роблять підробки. Ну, не дуже якісні, але все. Заведи комбайн, ми подивимося. Зараз на холостому ході ви побачите принцип вібрації. Ви бачите, знизу стоїть молоточок та екстентрик. На резиновій основі підбиває капот. Це дуже надійна система. І за 10 років ми поміняли такі молоточки на всі жарти, що подали. От зараз я покажу, як вона працює на великих оборотах. Демонстрацію, якщо ви хочете побачити повністю весь цикл, можете пройти в кінець. Ви побачите, що на капотах не останеться ні одної зернинки. Все, ми чекаємо пару хвилин, ідіть в кінець і там не викликай, Юра, можеш. Будь ласка, зумі слово протиоборожній техніки, виходить в зону демонстрації. Дотримуйтеся, будь ласка, дистанцію.